Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні нашою темою розмови буде добрива пролонгованої дії, такі як космокот, екоте, мівена, плантакот та інші. Оскільки ця тема входить в рубрику «Живлення рослин», ми запросили спеціального гостя Ігора Мазура, який є біохіміком за освітою і займається професійним вирощуванням лохин. Отже, Ігоре, розкажи, що ж таке добрива пролонгованої дії? Ми вже попередньо там торкалися трохи цієї теми, та? Тобто добрива пролонгованої дії покликані для того, щоб елементи, які по-різному засвоюються в рослиною і поводять себе по-різному в ґрунті, більш контрольовано, більш повільно вивільнялися, більш краще споживалися там рослиною. Якось так, напевно. Ну, і ще називають добрива тривалої дії, тобто добрива, які розтягнені. Ну, тут, бачиш, тут знову ж таки, те, що ми говорили, що тривалої дії можуть бути і звичайні добрива. Угу. Фосфор, внесений в ґрунт, при стандартних умовах він там нікуди сильно не рухається, він там буквально сантиметр від внесення гранули може поширюватися, і він буде вам працювати сезон, і наступний сезон, і через сезон там. Тут більше, напевно, питання про більш рухливі елементи, такі як азот, калій, магній. Ці елементи дуже швидко можуть вимиватися. Знову ж таки, там різні форми азоту по-різному, але це є елемент, який швидко споживається рослинами, і деякі його там форми дуже швидко промиваються в ґрунті. І от завдання добрив пролонгованої дії якраз сповільнити рух швидкорухомих елементів і збалансувати видачу всіх інших елементів. От, як на мене, це дуже важливо, тому що навіть якщо у вас буде комплексне добриво, де формуляція буде дуже класно підібрана, вони в монослях по-різному себе поводять. Тобто ви дали їх в ґрунт, от тут вони у вас в одному мішечку всі гарно перемішані, ви дали в ґрунт, вони перерозподілилися, фракціонувалися, і все, вони вже зовсім по-інакшому працюють. Якісь елементи зв'язалися буферами? Так, хтось залишився зверху, хтось пішов вниз, хтось зв'язався з ґрунтопоглинальним комплексом, хтось залишився в ґрунтовому розчині. Добрива пролонгованої дії якраз цей ефект нівелюють, тому що у вас вивільняється близько кореня, вивільняється кожне добриво в тій мірі, в якій воно записано, там, ну, в якій воно закладено в гранулі, і це балансує живлення. Так, вважаю, що це важливо. Тут я хочу додати, власне, те, що в нас є принципово добрива пролонгованої дії діляться на два типи. Добрива подовженої дії і добрива з контрольованим вивільненням. Принципова різниця між ними є в тому, що добрива подовженої дії, як правило, це є добрива, які містяться в якійсь матриці, тобто це може бути гідрогель, в якому розчинені добрива, наприклад. Так. Або якісь інші пористі структури, в яких знаходиться добриво, яке потихеньку вивільняється. Це може бути хімічно зв'язані певними комплексами ті самі солі, які там потихеньку розчиняються чи вивільняються з тих комплексів ті солі. Їх є багато різних типів. Мінусом, або нюансом, скажімо так, власне, добрив тривалої дії, таких от продовженої дії. Їх ще називають, власне, добривами з абревіатури SRF за американською класифікацією. Тому що вони залежать, вивільнення їх залежить все ж таки від комплексу, в якому знаходяться ті добрива. Тобто вивільнення цих добрив може залежати від pH, від буферності ґрунту, від ґрунтопогнального комплексу ґрунту, від поливної води. На відміну від цих всіх добрив, іншого типу добрива, тобто добрива з контрольованим вивільненням, це є добрива, які вкриті оболонкою, і працюють вони виключно за принципом осмосу і зворотнього осмосу, відповідно. Тобто ці добрива пролонгованої дії, тобто це самі прогресивні добрива на сьогоднішній день, вони залежать, по суті, вивільнення їх залежить виключно від температури. Тобто, якщо добрива знаходиться в вологому стані в ґрунті, інтенсивність вивільнення добрив залежить виключно від температури ґрунту. І це дуже важливо. Так, це дуже важливо. Давай більш детально поговоримо якраз про добрива вкриті оболонкою, тобто за американською класифікацією це добрива CRF, це добрива з контрольованим вивільненням. Що це за гранула,
така міфічна, яку знаходять потім в борщичках. Ну, я там не дуже сильний в, власне, самому складі цієї гранули, що вона там, верніше, оболонка, та, що вона складається, це якісь там певні, ну, матриці, мембрани, які працюють по принципу та зворотнього осмосу. І я би, може, більше, ну, вони всі на органічній основі, наскільки я там орієнтуюся. Та, дійсно, це там секрет фірми, там ніхто вам сильно не розкаже, на чим вони працювали там і вклали мільйони доларів. Та. Вони всі на органічній основі, вони за рік-два повністю розчиняються безслідно в умовах там відкритого ґрунту, так точно. Не знаю, наскільки довго вони залишаються в горщиках, але мені здається, що... Ну, 2-3 роки можуть залишатися, так. Так. Ну, очевидно, що воно має спрацьовуватися повільніше, ніж саме добриво, яке в ньому знаходиться, тому що, ну, сама логіка роботи цієї гранули. Але, ну, там великої проблеми в тому, що вони залишаються, я не бачу, тому що ніяких там особливих страшних там складників в ньому немає. Ну, виробники зазначають, що це, ця оболонка складається з органічних смол, тобто які в ґрунті, мікрофлорою ґрунту банально просто переробляються з певним часом. Ну, так, так. Тобто це не є якісь синтетичні полімери, які забруднюють ґрунт. Це важливий момент. Ну, і отут якраз може там детальніше зупинитися на тому, чим от, власне, контрольоване вивільнення, воно на даний момент, там, на даний момент воно врахується там самим-самим кращим взагалі вживленні, і чим воно таке от, якби, є передове. Не розкажи. Якби, да. Ну, дивись, найперше, якщо ми беремо всі добрива, які там є, до, от, крім контрольованого вивільнення, та, про що ми говорили, що ми можемо відтягнути вивільнення цієї речовини, або взагалі воно вивільняється незалежності від там умов, незалежності від температури, тобто вологість розчиняється, зв'язується з ґрунтобагнальним комплексом, в чому живе своїм життям. Це не завжди підходить рослині, тому що наша мета – це живити рослину. Та не внести особливо там в ґрунт щось, а власне підживити рослину. А рослина, вона, це живий організм, вона має певні умови споживання тих чи інших елементів, і вони дуже часто прив'язані, власне, до температури. Ну, само собою, потрібна волога, це умова там споживання будь-якого добрива, ми перед тим про це говорили, так? Але от температура є визначальним фактором. Існує таке питання, як біологічний нуль. Для різних культур він різний, там, я можу сказати, там для лохини це там порядка 10 градусів тепла. Тобто нижче 10 градусів тепла рослина просто нічого не споживає і не працює. Вона не фотосинтезує, там фактично не рухаються соки, вона завмирає. А добриво буде працювати, тобто при 10 градусах буде розчинятися азот, буде там фосфор спрацьовуватися ґрунтовою флорою і так далі, і тому подібне. Тобто процеси будуть. І тому, якщо в нас добриво прив'язане теж до вивільнення добрива, прив'язане теж до температури, це якраз те, що нам потрібно. Менша температура, рослина працює менш інтенсивно, добриво вивільняється менш інтенсивно. Рослині не потрібно стільки добрива. Висока температура, все йде на максимумі, відповідно, добриво вивільняється багато, рослина його все споживає і так далі. І це дозволяє нам просто вносити набагато менші концентрації, набагато менші кількості добрив, да? Тому що концентрація там насправді вона має бути одною тож самою, тому дуже велика кількість добрив внесених там звичайних, вона теж не буде працювати, рослина не може висококонцентровані розчини споживати, та, ну, відповідно, там мало добрив – це мало добрив, тут якби нема про що говорити. Тому зараз найбільш прогресивною, найбільш оптимальною штукою це є контрольована дія, тому що вона прив'язана до температури і вона найбільше гармонійно грає з фізіологією рослини. Цікаво. Скажи, будь ласка, що таке, якщо ми говоримо про ті добрива вкриті оболонки, тобто добрива контрольованої дії, яким чином, в двох словах, яким чином воно працює? Не як біохіміка, а якось дуже образно просто пояснити, яким чином працює ця гранула, щоб люди розуміли. Отже, дивись, значить, в нас є добрива, вони особливо, насправді, не відрізняються самі складники, та, самі моносолі, з яких комбінуються ці добрива,
Ми, ну, є таблиця Менделєєва, є хімічні реакції, ми там нічого нового, якихось там супер-мега-комплексів, ми не придумаємо. Ну, тим більше, що рослини засвоюють переважно в досить простих формах. Так, тобто вони ж там, якби для них немає значення, звідки прийшов цей калій. Якби він от калій плюс, це є аніони, катіони, втягнули і все. Тобто в нас є солі, певним чином скомбіновані, формуляція, які вкриті оболонкою. От якраз сама фішка в цій оболонці. Тому що при зволоженні ця оболонка пропускає тільки певну кількість добрива, та і це залежить від температури. І встановлюється там певний баланс. От чим ще, наприклад, дуже добре підходить це добриво контрольованої дії, тим, що є там певний градієнт концентрації, і він не перевищується. Ну, є питання там електропровідності розчину, та? Тобто кількість солей, яка в ньому знаходиться. От про те, що я говорив, що дуже важливо не перебільшувати цю концентрацію, тому що рослини споживають тільки слабі розчини, вони не споживають концентрованих розчинів. Так от, вивільнення, принцип осмосу в тому, що вивільнення гранула вивільняє там через оболонку певну кількість речовини і зупиняється, поки її не кудись або не не буде споживати, тобто, рослина, концентрація, або її там, ну, частково і не змиє дощ, можливо, буває ж таке, поки концентрація зовні гранули не падає, додаткова речовина не виділяється. І це є дуже важливо, тому що всі інші добрива будуть виділяти речовину, поки вона є. Буде розчинятися, поки не розчиниться. Поки не зрівняється цей, да? поки не зрівняється градієнт концентрації. Тобто, поки всередині гранули не буде така сама концентрація, як і назовні. Тут в нас є в залежності від умов, у нас зовні буде завжди менша концентрація, ніж всередині, поки не вивільниться повністю все добре. І воно, звичайно, що теж залежить від температури, до якої прогрівається ґрунт. Тут якраз дуже важливий момент ти зачепив, те, що вивільнення добрив з гранули дуже сильно залежить від того, яка концентрація добрив знаходиться за гранулою. І якраз, власне, добрива такого типу добрива дозволяють використовувати їх дуже точково вносити, скажімо так. Тобто вносити їх не рівномірно перемішуючи з ґрунтом, а вносити буквально в одному місці, і в цьому одному місці не буде суттєво перевищена концентрація. Тобто це дуже часто використовується. Те, що бояться там, що чи я не попалю коріння добривами і так далі, звичайними попалити. Кажу, ми давай поміряємо просто електропровідність розчин, які формуються. Тобто ми там насипали одинакову кількість добрива там контрольованої дії, до речі, це був код, і там іншого виробника, просто гранульовані добрива, теж ніби пролонгованої дії, вони там рекламувалися і так далі. І просто через... Не з оболонкою. Не з оболонкою, ні, не з оболонкою. Тобто просто добрива це... тривалої дії. Просто. Тривалої дії, так. Да. Тобто і просто через день заміряли електропровідність розчин, ну, там це було десь там порядка... піднялося, бачите, зараз буду плавати в цифрах, напевно, але це десь чи 2,5 мікросіменса була показник, а там 10,5 мікросіменсів. Ну, так от, 2,5 це ще є критичним навіть для лохини, вона буде витримувати такі розчини. От. А 10,5, ну, це спалить все. Якби, це вже проблема. Дивись, повертаючись до добре вкритих оболонкою, є добрива, в тому числі в лінійці Екота, які мають неповне покриття. Тобто є добрива, які мають повне покриття, тобто повністю всі гранули є вкриті оболонкою, а є не всі вкриті оболонкою, тобто частково вкриті, частково не вкриті. Чому так, для чого так? Що ти можеш з цього приводу сказати? Ну так от це теж, про те, що ми вже говорили, що різні добрива по-різному засвоюються в ґрунті. Є рухомі елементи, є нерухомі елементи. І деколи просто немає потреби всі добрива закривати в оболонку. Якщо ви працюєте з відкритим ґрунтом, у вас є сформований ґрунтопоглинальний комплекс, який працює, то зміст закривати, наприклад, той самий фосфор чи навіть калій,
ну, його немає. Та? І це впливає прямо на ціну, тому що в добривах контрольованої дії великим складником ціни є... Основним, напевно, да? Складником ціни є оболонка. Угу. Тому якби немає змісту. Стоїть задача там затримати азот, навіть, верніше, навіть, можливо, навіть і не весь азот, а якраз найбільш рухомі елементи азоту, тому що азот там може бути в комплексному добриві, він може бути в трьох цих виглядах. Угу. Та? Він може бути нітратним, амонійним і амідним. Амідний азот залишається в ґрунті, амонійний азот теж залишається. От нітратний азот закрили в оболонку, і він поступово потихеньку вивільняється. Нам не потрібно велику кількість нітратів вносити, і в нас огірки здорові ростуть, як без нітратів в оболонці. Без накопичення. Да? І економимо на ціні. Тому що, звичайно, що якщо там підживити одну-дві рослини, там можна в цьому там не економити. Якщо у вас стоїть задача підживити велику площу, ви, звичайно, сідаєте і рахуєте, і тут цільове використання не повністю покритих добрив, абсолютно вірно. Натомість хочу сказати, що використання добрив не повністю покритих для контейнерних культур, воно не є добре. Якщо ми вирощуємо контейнерні культури в торфах, тобто в верхових торфах, які є, ну, які по суті не мають ніякого поглинального комплексу. Грунтопоглинального комплексу так, немає, да. Торф він не має буферної pH навіть. Тобто він... Всі речовини будуть вимиватися з поливом, тобто це... Це про те, що я говорив, та, що збільшення електропровідності. У вас в контейнері обмежений об'єм. Угу. Якщо у вас є відкритий ґрунт, воно все перерозподіляється і там такої проблеми немає, то в контейнері це буде проблема в тому, що та, буде підніматися EC і якби буде знижуватися поглинання. Можуть бути і опіки. Ну, тому для контейнерних культур, для закритих корневої системи, тільки повністю закриті добрива, абсолютно вірно. Добре, Ігор, у нас сьогодні дуже багато цікавої інформації, напевно, тому ми наш ролик розіб'ємо на дві частини. На сьогодні завершуємо і продовжимо завтра.